Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, який відвідує Україну з офіційним візитом, наголосив, що у жодної третьої країни, тобто країни, яка не є членом НАТО, немає права вето на членство будь-якої держави у цьому оборонному союзі. Таким чином, міністр оборони Сполучених Штатів відреагував на численні російські попередження щодо того, що вступ України до НАТО стане червоною лінією для Російської Федерації, і ця країна буде змушена вдатися до заходів по захисту своїх інтересів. Останнім російським чиновником, який виступив із такими попередженнями, був прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков, який знову наголосив, що вступ України до НАТО є неприйнятним для Російської Федерації, і вона буде робити все можливе, щоб цього не допустити. Американський міністр оборони, як бачимо, вважає зовсім інакше, що Сполучені Штати і інші країни-члени НАТО мають підтримувати Україну на шляху її оборонного реформування, щоб ця країна зрештою могла приєднатися до Північно-Атлантичного Союзу. Раніше президент Сполучених Штатів Джозеф Байден наголосив, що окупація Російської Федерації українських територій не може бути перешкодою для вступу України до Альянсу, що є досить важливим зауваженням і фактично руйнує російські плани перетворення України на державу-інваліда, яка не зможе приєднуватися до жодних інтеграційних утворень. Однак, разом із цим, варто нагадати, що це саме позиція Сполучених Штатів. І НАТО, і Європейський Союз влаштовані таким чином, що рішення у них ухвалюється консенсусом. Для того, щоб Україна дійсно не просто стала членом НАТО, але могла хоча б отримати план для членства у НАТО, потрібна згода всіх держав-членів Північно-Атлантичного Союзу. Тобто, Сполученим Штатам потрібно насамперед переконати своїх європейських союзників у тому, що вступ України до НАТО не буде загрожувати національній безпеці цих країн і що вони не будуть пов'язані із серйозним опором Російської Федерації, який може бути як військовим, так і економічним. Зараз, коли ми бачимо енергетичну кризу в Європі, російські докази виглядають достатньо переконливими навіть для тих, хто не рахується із політичними зауваженнями Москви. І не дивно, що прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков свої зауваження щодо вступу України до НАТО висловлював у інтерв'ю саме французького телебачення. Росіяни не бажають переконувати американців чи канадійців. Їхня енергія спрямована якраз на залякування європейських політиків. Варто нагадати, що на тому самому саміті 2014 року, під час якого країни-члени НАТО погодилися із самою можливістю вступу України до Альянсу, Німеччина і Франція виступили проти того, щоб Україна отримала план для членства у НАТО, саме маючи на увазі збереження власних хороших стосунків із Російською Федерацією. Таким чином вступ України до НАТО значно загальмувався і зараз виглядає швидше декларацією. Декларацію, до речі, з боку керівництва НАТО і з боку американських політичних діячів, але не з боку представників європейських політичних кіл. І тут, звичайно, Україні не варто заспокоюватися, тому що вся підтримка президента Сполучених Штатів чи міністра оборони Сполучених Штатів має велике значення, однак не відповідає на найголовніше питання, чи зможе Україна після проведення тих оборонних реформ, які будуть відповідати стандартам НАТО, дійсно приєднатися до Північно-Атлантичного Союзу. Чи все ж таки європейські країни, члени НАТО, насамперед країни Західної Європи, вирішать, що таке прийняття може призвести до серйозної конфронтації з Російською Федерацією, з якою Сполучені Штати не мають таких політичних і економічних проблем, як країни Європи. І найголовніше, Сполучені Штати знаходяться все ж таки набагато далі від Російської Федерації, ніж Німеччина і Франція, і можуть більш спокійно вислуховувати російські попередження.
Так що працювати потрібно насамперед із європейськими країнами. Переконувати їх в тому, що вступ України до НАТО не погіршить саму ситуацію з безпекою у Європі, а навпаки допоможе цій безпеці стати доконаною. Що якщо Україна не буде членом Північно-Атлантичного Союзу, і це стосується не тільки України, але й таких колишніх радянських республік, як Грузія, яка також безуспішно намагається потрапити до НАТО вже багато років, незважаючи на те, що настрої громадян Грузії були завжди набагато більш оптимістичнішими з точки зору євроатлантичної інтеграції, ніж настрої більшості громадян України. Так от, якщо ці країни не потраплять до НАТО, це створює реальні умови війни на європейському континенті. Тому що Росія чому не бажає, щоб Україна чи Грузія приєдналися до НАТО? А тому, що вона хоче бачити країни беззахисними. Вона бажає зробити все можливе, щоб полегшити своїм збройним силам окупацію тих територій, які будуть цікаві для Володимира Путіна та для російського політичного керівництва. Війна Росії проти Грузії, війна Росії проти України довели це, мені здається, так, що вже не потрібно до ніяких теоретичних міркувань. І абсолютно очевидно, що якщо Україна і Грузія не вступлять до НАТО, російські збройні сили і надалі можуть з'являтися на їхній території тоді, коли їм заманеться. Під будь-яким приводом. Примус до миру, примус до перемовин, захист населення так званих російськомовних регіонів України, захист інтересів Абхазії чи Південної Осетії, незалежність яких Москвою визнана і збройними силами яких, так званими збройними силами, підписано угоду, яка фактично інтегрувала ці збройні сили у склад збройних сил Російської Федерації. Було бажання напасти, а привід знайдеться. І якщо Москва буде знати, що країни-члени НАТО будуть просто виступати із заявами, але не будуть захищати Україну і Грузію, це означає, що сама можливість великої війни залишається на порядку денному європейського континенту. А велика війна – це не просто руйнування Києва чи Тбілісі, Харкова чи Кутаїсі. Це ще й величезна кількість біженців у європейських країнах. Це ще й дестабілізація ситуації в цих країнах. Це ще й економічні руйнування. Це ще й серйозні конфлікти із Москвою в разі, якщо Москва вирішить задіяти енергетичну зброю в якості доказу того, що країни, скажімо, Центральної Європи не мають ставати на захист України чи Грузії. Тобто можемо говорити про те, що Москва має величезний арсенал дестабілізації в ситуації, коли Україна чи Грузія знаходяться в ніде, у сліпій зоні. А саме в такій зоні зараз знаходяться ці дві країни. І тому, звичайно, заяву міністра оборони Сполучених Штатів про те, що жодна третя країна не має права вето на вступ України до НАТО, можна тільки вітати. Однак дуже важливо, щоб такі заяви не залишалися просто деклараціями, які ми ще будуть чути десятиріччями, щоб вони супроводжувалися якимись конкретними діями. І з точки зору України, коли мова йде про реформу, і з точки зору Заходу, коли мова йде про розширення системи безпеки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!